Доброго дня, мене звати Сергій з компанії «Електромотор». А зараз хочу представити вашій увазі пусклорядний пристрій від компанії «Форте» моделі SD120. Ось, власне, він розташований перед нами. Компанія «Форте», скажімо так, займає добру частку нашого ринку. Випускає вона різноманітні речі, як дрельки, скажімо так, від самих простіших, так і закінчуючи великими мотоблоками. Ну, але це в інших відео. Зараз перед нами пускозарядний пристрій SD120. Тут, власне, всі характеристики вказані на ньому. Ніяких таких, ну, скажімо так, великого розуму, можна і так сказати, для того, щоб ним користуватися, не потрібно. Ось. Ну, якщо коротко пройтися по характеристиках, то, відповідно, працює від звичайної сіті 220 вольт. Напруга його, все регулюється за допомогою просто обраної клеми, плюса, або 24, або 12 вольт. Ось вона, власне. Є ось такий специфічний зажим. Просто, відповідно, накидуєте клему, його зажимаєте. Кнопка включення-виключення, також кнопка, відповідно, що ви бажаєте, чи щоб акумулятор заряджався, чи його завести. Також, відповідно, який ви бажаєте, щоб була сила струму максимальна чи мінімальна. І даний пристрій можна використовувати для зарядки двох акумуляторів. Також відповідна кнопка. Одна-дві. Ну, тобто, все дуже просто. Не потрібно, скажімо так, читати декілька разів інструкцію, щоб з ним розібратися. Ось. Ну, здається, ми все проговорили. Можливо, щось буде ще незрозуміло, то буде додаткова інформація по даному пристрою вказана на сайті. Якщо будуть додаткові запитання, звертайтесь в нашу компанію «Електромотор». Мене звати Сергій. Надам всю інформацію і обов'язково надам вам найцікавішу ціну, що можна запропонувати на нашому ринку.